Я Аня і приїхала з Херсона. Бо я приїхала сюди, бо війна йде. І ми тут плетемо сітки. Владислав, я з Мукачева. Я з мамою, коли можу, приходжу плести сітки для ЗСУ. Волонтерський хаб «Венеція» на другому поверсі розміщено штаб плетіння маскувальних сіток для фронту. За такий довгий період війни дуже мало фабрик виготовляють маскувальні сітки, тому до сих пір ця робота покладена на волонтерів. В Мукачеві ми змогли організувати багато тканини, ми знайшли основу для плетіння сіток завдяки донатам мукачівців. Таку основу виготовляють в місті Одеса, відправляють нам на Мукачево. Є у нас команда переселенок, жіночки, які плетуть сітки вже більше 100 днів. Вони нарізають цю тканину. Дуже дякую жіночкам, які відкликаються на наш заклик і беруть тканину додому, нарізають її вдома, а нам приносять уже готову. Я з Миколаєва, біженка. Приїхала сюди зі своєю дочкою і внуками. У мене 15 внуків. Ми всі бігли від війни. Тут я знайшла себе. Хочу хочіться допомогти нашим воїнам, захистити їх. Хожу майже з першого дня, як тут почали плести сітки. Дуже подобається, заспокоюється і хочеться, дуже хочеться допомогти нашим воїнам. Цю сітку ми одразу відправляємо на передову хлопцям, які просять і замовляють нас. На даний момент є черга до тижня-двох. Хлопці чекають, щоб ми виготовили цю сітку. Проблема в тому, що у нас немає людей. Є тканина, є основа, є приміщення. Це саме основне. Було би дуже добре, якби мукачівці об'єдналися і кожного вечора могли приходити хоча б одну годинку, долучитися до плетіння сіток. Тому, щоб ця справа не заглохла, мала життя, бо вона дуже-дуже корисна зараз для наших хлопців і захисників України. Я плету сітку для захисників нашої держави, для снайперів та розвідників, це називається кікімора, щоб вони могли бути незамітними там, де вони виконують свої обов'язки, щоб захищати нашу державу, захищати мене, мою родину і всю Україну. Можливо, це не настільки добре, багато ми можемо допомогти, але я думаю, що це дає 80-70% того, що ми щось вкладаємося. І я особисто в даний момент, щоб не було їм трошки, якби і швидко йшло, якби і чому я можу допомогти, можу теж плести сітки, але можу і співати, і даю їм настрій надалі, щоб вони мали якось трошки забувалися про те, що твориться в нас. Коли слухають пісню, то вони трошки поле обличчя бачу, що вони є сумні пісні, є веселі, і вони трошки відвлікаються від цієї війни, від цього страху, який в нас зараз на Україні проходить. Ну що, пісня наша допомагає нам? Дякую вам за все, мукачівські волонтери і місто Мукачів, і нашому співаку Івану, який сьогодні нам зробив свято. Нам дуже приємно. Всім захисникам нашої держави велика подяка і
щоб моя сітка, яка до них прийде, захищала їх від всяких снарядів, пуль і всякої нечисті російської, яка прийшла на нашу землю. Наша Україна настільки об'єдналася, що ми захистимо, як би ми це не тяжко нам не було, але перемога за нами. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібрових вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна. І чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Кожен вкладає частинку своєї душі і свого серця. І разом ми робимо велику справу. І слава Україні, слава героям і захисникам України. Слава Мукачеву і слава нашим бабусям, дівчаткам і жіночкам і мамам, і чоловікам, і всім мукачівцям і гостям міста Мукачева. Дякую вам щиро за те, що ви робите цю роботу. І ми щасливі, що ми є разом тут. І що можемо допомогти, це в наших силах. А зараз, дівчата, запрошуємо до столу, до гостини нашої Мукачевської. Заспішимо.